Добрий день! Ви знаходитесь на каналі Люда, село і люди. Вчора був праздник, свято наше, хрещення. Сьогодні такий сонячний день у нас гарний, вийшло трошки прогулятися. Вночі було давлення, а це поки такий день гарненький, сонячно, тепло. Думаю, вийду, прогуляюсь і трошки щось вам покажу. Сонечко припікає, що з криші навіть такий каплі такі падають. Зараз я вам покажу. З капельки. Не знаю, чи видно, але капають капельки. Сонечко нагріває, капають капельки. Птичок поки немає, а то прилітають на калину. І обривала, але її повно ще. Зараз зайду поближче і покажу вам. Ось яка краса. Ось, дивіться, яка краса. Гляньте, яка. І сніжком така гарна калинка. А ну які кетіхи, калини висять. Треба пити з калиною, щоб не хворіти. Ось так зайшло сюди. Сніг насипав невеликий, не хочеться, щоб розставав, бо розтане, тоді буде опять болото, грязь. Зараз хорошо. Коржик бігає коло мене, да, коржунька? Ай ти мій хороший хлопчик, отак от. Ну що, попригунчик ти мій такий. Отак, ох, любиш. Служить, Люба. Це в мене мостик. Тут маленький такий водойомчик зробили, закрили воно дусками і клеонкою, щоб весною вже відкриємо. Це в нас кущ такий, не знаю як називається, але так гарно білим цвітом так цвіте. Така сьогодні чудова погода. Треба піти вечором на прогулянку. Сьогодні можна йти на дорозі снігу. Трошки не слизько. Треба походити. Діти вчора, внуки в мене обливалися. На дворі сніжком обтиралися. Я боюся холоду. Ніколи не обливалася. Чоловік мене колись обливався, я ні. Дуже боюся холоду. Мабуть, старію. Отак сьогодні на вулиці машини їздили. Дорога гарна. Стежечка наша. О, хтось пішов. Там он син у мене живе. Рядом з нами. Небо сьогодні гарне. Голубе таке голубе. Якраз
трошки пройдуся. Коршик воно бігав коло мене. Хочу вам дещо розказати. Хочу про своїх батьків розказати. Батьки в мене обоє були, що мама, що батько, 17-го року народження, 1917 року народження. Родили мене, коли мамі було 43 роки. Я була остання в сім'ї, сьома. Сама старша сестра в мене була 38-го року, а я 60-го. Така різниця в нас була. Але мама родила мене пізно, але родила. Батьки в мене були. Мамка була українка, а батько русський, росіянин. Все життя вони прожили разом. А співали так гарно. Це вулиця, де живе моя дочка, вон там. Пройдусь трошки і розкажу вам. Співали так гарно. Батько співав на українській мові. Так гарно. А мама виводила. Їх запрошували на кожне весілля, на кожне свято. Я була мала, брали мене з собою. Як я любила співати. Батько, як мама була зайнята батьком, візьме і каже, давай поспіваємо. І ми співали з ним. Пісні. Цвіте терен, степом, степом, чорний ворон батько любив пісню співати. А ще була гарна така пісня, летить галка через балку та летюче кряче. Це була любима пісня моїх батьків. Коли батьки працювали, а я оставалася вдома. У мене ще брат був старший на 4 роки за мене. А ті старші вже поодходили, жили окремо. Потім і брат пішов вчитися. І була я сама. Правда, мама поїхала, взяла племінника. Забрала з Краснодарського краю, у мене там сестра живе. І вона забрала до себе в Італію. Так і не виріс у нас. Я йому була за няньку. Зараз він приїжджає до нас, допомагає нам. Ось такі діли. Батько такі мені казки придумував, він придумував. Він розказував, міг 5 днів розказувати одну казку. Оце розказує, поки не засну. На другий день продовжує, але ту сама ж казка, але продовження він придумує. Мені так було цікаво його слухати. Коли я хворіла, коли в мене був батько, мами були свої справи другі, а батько був завжди коло мене. Я його так любила. Ну, не можна казати, що дужче за маму, але дужче. Ось який забор дочка розмалювала. І соняхи, і ромашки, і маки, маки вицвіли. Ось такі. Я не буду сьогодні йти на неї, вона на роботі. Зять теж поїхав у город, в Кіровоград.
прогулялася і розказую вам про своїх батьків. Мама була така чорнява, а в неї коси були такі гарні і кучеряві такі. А батько був русявий, такий гніз був широкий, а танцював, як він циганочку з виходом любив. Приходили раніше до батьків друзі.